Почекайте, коли зараз оператор буде. Давайте перейдем на другую часть. Выключи микрофон, Ириша. Меня зовут Ким Златко. Номер закона 101-738-834. Я пришел узнать вообще товарищ. С какими он спецслужбами вообще сотрудничал. И очень интересно про единственную спецслужбу Украины СБУ, с кем конкретно. И особенно интересно узнать, приходил ли он на могилы погибших СБУшников под Славянском, а их ни один, ни два, а до Бисой Бошки. Мне просто интересно, появится он, хватит у него смелости. Вчора тут хлопці були, ми бачимо. Як ми зараз ваші дії? Будемо чекати. Будемо чекати. Скільки весь день плануєте? Ні. У мене ще робота є. Тобто ви хочете не поспілкуватися? Я хочу поспілкуватися з ним, поспілкуватися з представником Служби безпеки України. З ким саме він домовлявся про інтерв'ю з Білими. Тому що я знаю, що саме декілька бійців СБУ загинули за наказом Гіркіна. Саме під Слов'янськом. І в самому Слов'янську. У мене був колись проєкт, ідея зробити з колишньої будівлі СБУ Слов'янську типу музею, тому що це унікальна взагалі там будівля. В ній статували ще за царя, при радянській владі, і от під час окупації російськими військами.